А от як саме домовлялися про повернення українських захисників? Чи є серед них ті, кого мали обміняти у день збиття над Білгородом ворожого літака Іл-76? Що відомо про долю тих українських військових? І кого, зрештою, ми віддали Москві? Про все це моя колега Єлизавета Яковлева розпитала у представника Головного управління розвідки Міноборони Андрія Юсова. Інтерв'ю з ним далі. Пане Андрію, добрий день. Якщо можна, розкажіть про останній обмін полоненими, який відбувся напередодні. Як саме виглядала ця процедура і хто був у списках? Так, відбувся один з найбільших обмінів за період повномасштабного вторгнення, вже 50-й, і 207 українських оборонців, захисників повернулись додому. Це представники різних підрозділів, захисники Маріуполя, Збройні сили України, прикордонники, територіальна оборона, поліцейський. Власне, справді це велика подія. Зрозуміло, що дуже багато наших оборонців ще залишаються досі в полоні, і робота над їхнім звільненням обов'язково буде продовжена. Як відбувався? За визначеним алгоритмом координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, всі складові безпеки і оборони, які входять до координаційного штабу, провели відповідну роботу. На визначеному напрямку був забезпечений режим тиші. Звичайно, Україна віддала певну кількість російських військовополонених, які потрапили в полон внаслідок російської військової агресії проти України. Власне, вчора ми отримали позитивний, успішний результат, і все пройшло добре. Чи відомо, в якому стані наші військові, чи катували їх? Майже 40 наших захисників, які повернулися цього разу з полону, в важкому стані, поранення і ускладнення від хронічних хвороб. Звичайно, всім їм надається належна допомога. Також паралельно і правоохоронні органи, і правозахисні організації, і координаційний штаб проводять анкетування, опитування і збір даних щодо умов, в яких вони знаходились в російському полоні, щодо дотримання Женевської конвенції, і вся інформація про можливі порушення умов утримання наших полонених зберігається, збирається і фіксується для відповідного реагування українськими правоохоронними органами. Як відомо, обмін – це двосторонній процес, а кого ми повернули Росії натомість? Російських військовополонених ми не деталізуємо, не конкретизуємо ці питання. Насправді, зрозуміло, що мова йде про окупантів і загарбників. Це не перше і не востаннє ми віддаємо росіян. Власне, завдяки нашим оборонцям так званий обмінний фонд і кількість російських окупантів в українському полоні, вона постійно зростає, тому так віддали і будемо віддавати для того, щоб захищати наших. Кого саме? Я думаю, що російські пабліки зараз будуть уважно аналізувати, чому саме ті чи інші категорії цікавлять російську владу в якості полонених. Але це вже їхня справа. Нам найважливіше – це повертати своїх. Я не можу не запитати про полонених з попереднього обміну, який, наскільки відомо, не відбувся. Це ті наші військові, яких за даними Росії, які за даними Росії були в збитому літаку Іл-76. Чи відома їхня доля? Справді, це надзвичайно складне і драматичне питання. І, власне, вчорашній обмін – це завершення, фактично, майже завершення, так, певною мірою, того обміну, який мав бути 24 числа, окрім, власне, цього списку так званого 65, яких Російська Федерація оголосила загиблими. І наразі це, власне, та інформація, яка у нас є. Ми можемо підтвердити, що згадані 65 прізвищ – це прізвища українських оборонців, які перебувають в полоні, за нашими даними. Статус поки що від цього не змінювався, і яких Україна подавала і подає на обмін. Щодо інформації про загибель, то так, Україна зверталася з запитами і продовжує це робити з приводу передачі тіл. Поки що російська сторона на це не йде. Тому залишається актуальним, власне, вимога нашої держави стосовно проведення неупередженого міжнародного розслідування щодо не просто, не лише обставин падіння літака Іл-76М, а що насправді знаходилось всередині, чи були там люди, чи було там боєкомплект, чи хто там знаходився, власне, окрім екіпажа. Наразі Росія не
інтенсифікувала процес, не підтвердила, що стосується міжнародного відкритого розслідування. У крайньому обміні не було нікого з того списку? І списку 65, на жаль, ні. Я вас зрозуміла. Останнім часом, як то кажуть, на Росії все частіше вибухає, все частіше стається бавовна. Скажіть, будь ласка, наскільки реально перекинути, принаймні, частину бойових дій на територію ворога? І що нам потрібно заради цього зробити? Фактично це вже відбувається. І 22-й рік, і особливо 23-й, і початок зараз 24-го року пов'язані з активним гуркітом бавовною на території так званої Російської Федерації. І попри те, що ми часто не коментуємо, не підтверджуємо і не спростовуємо, зрозуміло, що за цим стоїть серйозна робота. І держава-агресор, яка напала на свого сусіда, я думаю, що марно розраховувати, було б дивно сподіватися, що війна має вестися чомусь виключно на українській території. Ні, це не так. Тому наслідки цієї агресії все більше будуть відчутні і на території самої держави-агресора. Це, власне, вже триває, і таких подій буде більше. І наостанок запитаю про знищений цієї ночі ракетний катер «Івановець». Скажіть, будь ласка, наскільки це важливий здобуток для нас і наскільки вагома втрата для ворога? Цей ракетний катер, його знищено, і він потонув, і зараз знаходиться на дні морському. І так, низка прямих влучань під час бойового чергування, тобто він на рейді знаходився неподалік від озера Домузлав. Це справді дуже успішна операція, і яка змусить іще раз командування Чорноморського флоту подумати над доцільністю зберігання навколо Криму взагалі кораблів цього угруповання. Ну а особовий склад, безумовно, флоту агресора додатково демотивує. Це серйозна втрата. Окрім ресурсів, такі вартість – це десятки мільйонів доларів, 70-80 мільйонів доларів. Приблизно. Це, звичайно, втрата боєкомплекту, це, ймовірно, швидше за все втрата екіпажа. Попри те, що були спроби рятувальної операції, вона, за нашими даними, завершилась провалом. Це черговий доказ ефективності українських морських дронів, які відпрацювали сьогодні блискучу операцію і фактично продовжується витискання флоту агресора за межі української акваторії і далі від окупованих територій. Це серйозна і велика знакова успішна операція. Тобто без припущень, без знаків «але», повне знищення ворожого катера, який був на бойовому чергуванні, це серйозний успіх для України і, відповідно, провал для флоту агресора. Тож чекатимемо на нові сюрпризи. Безумовно. Дякую вам дуже за інтерв'ю. Дякую вам.